В Україні система пільг одна із самих великих у світі. За даними Кабміну, право на ті чи інші фінансові послаблення за рахунок казни мають близько 17 мільйонів наших співгромадян. Через інфляцію і зростання тарифів українців все більше хвилюють дійсні соціальні пільги. Більше у матеріалі Марії Котенко. А субсидію не оформляли? Оформляла. І що, розкажіть нам. Ну, за літній період мені субсидія не вийшла. На зимову очікую. А якої думки ви взагалі про пільгову систему у нашій країні? Ну, я не знаю, не можу сказати, чи потрібна вона, чи не потрібна, але мені здається, ті гроші можна було б залишити їх в бюджеті для більш таких потреб. Син у мене учасник бойових дій. Все добре оформили, все? Ну, звичайно. Завжди. Поки що не знімали ніяких пільг. Не знімали? Ні. Учасник, як учасник бойових дій. А задоволені ви пільговою системою нашої держави? Взагалі я нічим не задоволена. Ніякою системою нашою. Ніякою. А субсидію оформляли? Ні. А чому? А для чого? Ви не вірите в це? Ні. Це просто, як сказати, скачка інформації про цей відомості про населення. Пільги діти війни. Все добре? Тобто все, які минулі роки виплачують? Ну так, так, звичайно. А задоволені ви пільговою системою от, державною? Ні. Категорично ні. Проти такої системи мусить бути адресна допомога. Багато людей, знайомих, просто нехтують тим, не можуть, не в змозі піти. Ну, все це, грубе слово, фількіна грамота. У Тернопільській області 278 тисяч громадян пільгових категорій. За допомогою експертів нараховано 23 загальнодержавні пільги, які поширені на 26 категорій українців і фінансуються з держбюджету. Але є ще бонуси, що встановлюються місцевими органами влади за рахунок доходів до місцевих бюджетів. По рішенню сесії обласної ради у нас є учасники бойових дій УНУПА, вони в принципі, в більшості районів вони отримують пільги, також 75% на оплату житлово-комунальних послуг. Ось якраз це фінансування йде з місцевих бюджетів. Пільгу можуть дати за особисті досягнення, за станом здоров'я, малозабезпеченим, пенсіонерам, багатодітним, матерям-одиночкам. Ті громадяни, які користувалися пільгами, вони користуються. Правда, є з 1 липня, були введені певні нюанси для пільгових категорій населення. Але на сьогоднішній день у нас в єдиному реєстрі пільговиків зареєстровано 278 тисяч громадян. І на сьогоднішній день надано пільг на суму по області, це станом на 1.10.2015 року, на суму 132 мільйони гривень. Це фактично пільги, які отримали, на житлово-комунальні пільги і інші пільги, які громадяни нашої області отримали вже по факту. Також тернополяни незадоволені системою пільг в державі, зокрема нарахуванням субсидій. Адже багатьом людям, які подавали заяви на субсидію, особливо у сільській місцевості, прийшли так звані нульові. Що це означає? Якщо це було в літній період, призначалася субсидія, ми знаємо, що ми субсидію за новим порядком призначали з травня цього року. Відповідно, якщо призначена нульова субсидія, то субсидія призначається на неопалювальний і опалювальний період. Тобто необхідно подивитися, яка субсидія буде в опалювальний період. Якщо нульова субсидія виходить в опалювальний період, це означає, що по розрахунку така сім'я права на субсидію не має. Ще раз хочу наголосити, що якщо нульова субсидія в неопалювальний період, то не факт, що буде в опалювальний також нульова. Проводиться перерахунок і тоді бачите. Тобто є в нас такі сім'ї і конкретні приклади, що коли була нульова субсидія, особливо не в місті, а в селах, там де житлові будинки, то була нульова субсидія, стає 2 тисячі, 2,5 тисячі. Тернополяни стверджують, що система пільг родом з Радянського Союзу себе віджила, і її треба реформувати. Але як реформувати? Простої відповіді на це питання немає. Адже пільг занадто багато, а грошей у держави занадто мало. Тому поки що поступово пільги скорочують.